Є два гібриди соняшника з плюс-мінус однаковою ціною, яка вам підходить. Який з них обрати? Якщо у ваш бюджет вписується декілька гібридів, тоді обирайте той, який ще підходить вам за гербіцидною технологією, групою стиглості та стійкістю до хвороб та вовчка. Як за цими критеріями обрати гібрид із найвищим потенціалом врожайності саме на вашому полі? Розповім у цьому відео. Почнемо з гербіцидної технології. Тут треба знати забур'яненість вашого поля. Якщо воно чисте або з однорічними бур'янами і захист можна провести ґрунтовим гербіцидом, тоді обирайте гібриди класичного типу. Ну, припустимо, це буде Честер від Сингенти. Має стійкість до вовчка 7+, раз, помірно інтенсивний гібрид лінолевого типу. Коли ж на полі заважає лобода, щириця та інші дводольні бур'яни, а ґрунтовий гербіцид не спрацював належним чином, то обирайте соняшник стійкий до трибінурон-метилу, тобто під технологію Grandstar, або ще називають сульфа. Припустимо, відкриваємо гібрид Суміко. Середньоранній, стійкий до 5 раз вовчку, лінолевий. За типом адаптивності інтенсивний гібрид із високим вмістом олії. А якщо на полях у вас багаторічні бур'яни та вовчок, то обирайте гібриди технології Clearfield або Clearfield Plus, в яких використовують гербіцид EuroLightning та EuroLightning Plus. Розібрались із гербіцидною технологією. Переходимо до груп стиглості. У південних областях зі спекотним кліматом підходять ранні та середньоранні гібриди, а для північних та центральних регіонів з холодним кліматом – середньоранні та середньостиглі гібриди. І останній основний критерій, який я вирішив в цьому відео обговорити – це стійкість до вовчку та хвороб. І тут теж варто враховувати, які саме раси вовчка та хвороби поширені в регіоні вирощування. Якщо вам потрібна консультація при виборі оптимального гібриду соняшника, телефонуйте в Grovex Market за номером 095 043 0203. Дякую за перегляд. Високих вам врожаїв!